Recording in progress. Окей. Ще раз всім добрий день. Отже, сьогодні ми продовжуємо наші лекції з інструментознавства. І так, як попередньо ми з вами про це говорили, переходимо до сучасної флейти. Надзвичайно мені приємно, що сьогодні з нами чудовий флейтист, який багато працює і з давньою музикою, і з сучасною музикою, що дуже важливо, Юрій Гуран. І, власне, фантастична можливість в цьому, що ми матимемо змогу побачити сучасний інструмент, подивитися, чим сучасний інструмент відрізняється від історичних флейт, які ми з вами розглядали минулого разу, ці ренесансні, барокові флейти і так далі. Так коротко поговорити, і потім перейдемо до особливостей виконавства якраз на сучасній флейті, подивимося, як цей інструмент звучить, які є прийоми і так далі. Отже, насамперед, я думаю, що варто, може, коротко поговорити про, ну, якби саму механіку, так, тобто ми говоримо про сучасну флейту як про флейту Бема, так, тому що, власне, всі ці флейти є розвитком цієї флейти Теобальда Бема з 19 століття. І ми бачимо, що тут в сучасному інструменті в нас є набагато більше клапанів, аніж це є в там, зрештою, в тих барокових флейтах, які ми дивилися, і так далі, де там було 7 отворів, 8 отворів і так далі. Я так розумію, що всі ці додаткові клапани, які з'являються, вони з'являються для корекції звуковисотності при альтерованих, так, півтонах, і особливо при передуванні, коли в нас йде там октавне передування і треба коригувати оці якісь альтеровані звуки. Так, ну тут слід сказати про те, що модернізація флейти почалася, ну як модернізація, це не властиво неправильне слово, скажімо так, коригування в деякому плані інтонаційних проблем на флейті траверсо, поперечній флейті бароковій, почалося в епоху класицизму. Тривало за часів Моцарта, коли додавалися поступово додаткові клапани, які дозволяли чистіше почуватися інтонаційно стійкіше в деяких тональностях, дієзних чи бемольних. Наприклад, додався таким чином до клапану мі-бемоль. Ось тут ви його бачите. Цей клапан був ще за часів бароко. Один-єдиний клапан. До нього додався соль-дієз клапан. І відтак кожного разу, коли додавався додатковий якийсь клапан, наприклад, в часи пізнього класицизму, це початок, наприклад, 19 століття, ще було додано трельні клапани, які дозволяли швидше переходити до якихось прикрас. Додався оцей клапан, який слугує сі бемолем і сі, що дуже важливо. І це, власне, був, напевно, найбільший прорив в цій галузі. Оскільки цього клапану не існує на флейті траверсо в бахівський період. Ось, згодом додалися ще два клапани, і відтак ми маємо п'ятиклапанну так звану флейту, на якій виконувалась вся музика до фактично до смерті Бетховена, ще за часів, там, скажімо, такого музика там Шумана, Шуберта, та, що вам буде відома. І довгий час інструменталісти, які вже були зрілими музикантами, навіть відмовлялися переходити на нові інструменти, оскільки це їм було незручність була в тому, що вони мусили перевчатися. Ну, часу так, для цього не було. Угу. Ось. І тут слід вже згадати Теобальда Бема, який був сам флейтистом, і який відчував, що десь потрібно рухатися в такому напрямку, щоб кардинально міняти підхід до інструмента, тим більше, що старі аплікатурні ось
як би то сказати нам, стара аплікатура була вже непридатна для гри в тональностях з багатьма знаками. І в цьому випадку темперувати було дуже складно, тому що змінилася і темперація, змінився склад оркестру, оркестри збільшувались і сила звуку збільшувалась, потрібен був інструмент, який би міг балансувати з рештою інструментів. Відтак вони працювали над тим, щоб флейта отримала, по-перше, гучніше звучання, і вона отримала його в конструкції бьома. Це не була металева флейта, це була дерев'яна флейта, за винятком того, що на ній вже розташовувалися ось такі осі, які мали з'єднання з клапанами. Клапани розташовувалися на цих, так би мовити, на цих стопчиках своєрідних. Пружини передавали зусилля до клапана. І можна було таким чином поєднати два клапана. Вже ось, як ми бачимо в сучасній флейті з нотою соль, яка закриває в нас два клапани для того, аби ця нота була, відповідала строю певному, певній темперації. Тому що відстань від ноти ля до ноти соль занадто велика, аби її дістати четвертим пальцем. Для того ми потребуємо таких от спарених клапанів. Аналогічно в лівій руці ми маємо те саме з клапаном фа, як ви бачите. І зрештою це переносилося постійно на інші секції інструменту, те, що ми називаємо нижнім коліном. Ось, таким чином флейта була змінена в своїй конструкції, як я вже пояснював Остапові, всередині січення флейти стало не обернено конічне, а швидше конічне. Так ми називаємо це циліндричним інструментом, але якщо ви подивитесь на флейту в цілому, розріз біля виходу в неї дещо більший, ніж при вході, ніж тобто, має голова. Загалом мені здається, навіть так, що сила інструменту зросла. Так. Тобто, мені здається загалом, що, якщо я добре пам'ятаю, в літературі, власне, описувалося, що є дуже злегка виражена конічність, але, що загалом її трактують як циліндричний інструмент. Але я так розумію, що через те, що просто цей конус, він не є на довжині, він не є на довжині всього інструменту. Так, власне, він не є кардинально, він не впливає на якусь фізику, але впливає на потужність, звуку. На силу звуку. І так, згодом інструменти почали робити з різних матеріалів. Ну, такими матеріалами служили, наприклад, навіть кришталь, кераміка, будь-що там, різні види металів. Ну і дійшли згодом до того, що все ж таки цей інструмент потребує такої вже ювелірної роботи і з залученням майстрів, які вже мали деякі навики роботи з металами. І ці нові майстри, вони вже вивчали швидше за все якесь ювелірне мистецтво. І вони почали конструювати флейту з благородних металів. Ну, одним з таких металів перших стало срібло, таке так зване банківське срібло 925-ї проби, яке в Англії називають Sterling Silver. Це досить дзвінкий матеріал, і довгий час з нього робили інструменти. Інструменти робили із золота. Слід сказати, що на початках це як з велосипедом, було безліч всіляких експериментів, і люди пробували просто абсолютно різні речі. І тут же слід з тим закінчувати, тому що вже фактично з застосуванням металів ми маємо сучасний вигляд інструменту. Оцей інструмент фактично не змінився, за винятком деяких там незначних конструкцій, які не впливають на загальну, на загальний вигляд і на загальні властивості інструмента, дещо додалося вже в кінці 20-го століття, всередині. Але ми маємо інструмент сучасний, який вже існує в нас добрих 150 років.
Ось. Ну, тобто, я так розумію, що зараз в основному вдосконалюють саму там механіку клапанів, далі продовжуються експерименти з різними покриттями, бо я знаю, що до сьогодні так там використовуються особливо там голівки з якимось там платиновим покриттям, так, золоті голівки і так далі. Тобто тенденція зараз така, щоб працювати зі сплавами, і оскільки ви можете добитися дуже великого спектру характеристик від сплаву і дуже малого спектру характеристик від 925-ї проби срібла, від якої фактично відмовляється, вона слугує швидше учнівським таким інструментом, якщо вже працюють. І, до речі, срібло також не є надто гнучким до таких яскравих, скажімо, якихось характерних ознак флейти. Наприклад, інструменти ці досить однорідні, мають досить вузький тембровий і темброве забарвлення. І так, навіть зараз я знаю, що там може 5-6 сплавів входити до одного, і відповідно є люди, які просто давно з цим працюють. Там застосовують паладій, платину, ну, фактично, там будь-які матеріали, які сьогодні є, в різних пропорціях. Так що це зараз, це не є вже якимось там бар'єром для того, щоб виготовити інструмент. Ну, я думаю, з цим просто власне, ми щодо сплавів, ми також минулого разу говорили про те, що досить часто, ну, власне, сплави якби ставали дуже важливим для персоналії конкретних флейтистів, тобто, типу, звучання його флейти є особливим, ну, і випадок там з Density 21.5 Вареза, тобто, твір написаний спеціально під флейтиста, який грав на платиновій флейті. Так, ну, тобто, так, напевно, це був перший інструмент, і я сумніваюся, що він був надто якби показним, якимось надто вдалим. Я не пам'ятаю, чи це був Марсель Муаз або хтось з них. Але в той час цінилися інструменти Луї Лота, скажімо, але це вже згодом, хто буде цікавитись, то можна про це поговорити. Я думаю, ми можемо переходити просто до того, чим є цей інструмент і які його сторони якби якісно потрібні і переважають, і які його сторони, наприклад, досить нам ускладнюють роботу. Ну, так, я думаю, що перше, що, власне, напевно, важливо зрозуміти в контексті акустики, це є те, в принципі, ну, якби ми вже говорили, що якби традиційно дерев'яні духові інструменти працюють з регістрами через передування. В сучасних інструментах ми знаходимо, власне, оці спеціальні октавні клапани, так, які допомагають при оцих стрибках. Ну, я не знаю, наскільки регістрів вони допомагають. Нам слід сказати, що в флейті дуже часто застосовується обертонова шкала, тобто гармоніки, як ми називаємо їх в англійській мові. Ось. Це абсолютно давній якийсь засіб виразовий на флейті. Я відразу покажу, як це виглядає. Флейти ми починаємо сьогодні від сі, бо на цій флейті є сі малої октави, але так зазвичай від до флейти грали. Отут, власне, Юрко, тут перше важливе питання, бо якраз минулого разу ми про це говорили. Я казав, що в багатьох, особливо в старих виданнях, дуже часто можна якраз знайти те, що діапазон флейти подається від сі і сі бемоля. Натомість на сьогодні мені здається, що більшість інструментів, які ми знаходимо, справді починаються не мають цього клапану сі, а починаються від до. Ну, це пов'язано з тимчасовим там періодом, коли вважалося, що класична флейта має звукоряд від до першої до четвертої октави. Але на сьогодні ми бачимо, що вам не для того, аби повноцінно функціонувати, як, ну, взагалі, як музикант, як виконавець, ви мусите мати інструмент, який має клапан, включає ось цей клапан третій.
І він тут є маленький ролик, яким ви користуєтесь. Ви переходите від до до сім. Це найнижча нота, хоча вона не якби так підсвідомо не вважається найнижчою, тому що всі флейтисти фактично використовують до як базову, як стартову, як відправну точку для вправ. І ми від неї почнемо обертоновий ряд. Мене дещо проблемно беруться обертони в такому випадку, коли існує клапан C. Це досить важче, тому що взагалі інструмент має подовжену довжину, як бачите. Він довший, як зазвичай. Ось. Це зрештою впливає на інтонацію, на деяку темперацію інструмента і на властиво на формування обертонів. Вони стають в певних регістрах не такими доступними, як на коротшій флейті з клапаном тільки до внизу. Але ви чуєте, обертони на флейті досить легко беруться, і з ними переважно починають працювати як з першим таким виразовим засобом. Я відразу хочу запитати, чи добре чути зараз флейту? Так. Окей, супер. Гаразд, отже, ми, власне, говоримо так про обертуни. Я так розумію, що якщо говорити якраз про сучасні виконавські якісь техніки, прийоми гри, які ми застосовуємо, то коли ми говорили про струнні інструменти, ми якраз дивилися, як змінюється звук, чи ми граємо арко ординаріо, чи ми граємо там сультасто, чи ми граємо сульпондічело. Я так розумію, що власне на флейті ми маємо подібну можливість градації тембру інструменту, залежно від того, чи ми якби вдуваємо, просто граємо ноту звичайним чином, чи ми граємо обертон, чи ми граємо власне оці такі повітряні різні прийоми, типу з великою кількістю повітря, чи якісь там whistle-тони і так далі. Ну, слід зауважити, що обертон це хоч і є виразовим засобом, проте він і є повноцінним звуком. Повноцінний звук на флейті включає вже собі кілька обертонів, яких ви не чуєте, але є гармоніки, які, власне, будують забарвлення якогось тону певного. Скажімо, ви отримаєте фа. Це є повноцінний звук. Фа першої октави. Фа другої. Можливо, вам досить добре чути стовп повітря, який просто проходить через інструмент, і є певні коливання, які спричиняють відчуття, наприклад, що звучить фа нижньої октави або ще як квінта певна. Якщо я буду грати обертоном, він буде зазвичай нижчий. Скажімо, я заграю вам звичайну гаму і обертонову. Від соль. Це більше помітно буде в верхньому регістрі, тому що там ми, власне, використовуємо обертони. Тобто,
власне, ну, мені здається, що якби ця темброва різниця є меншою, ніж між звичайним звуком і флажолетом на струнних інструментах, але все ж таки вона досить суттєво, ну, якби відчувається, тобто цей звук стає таким легшим, прозорішим і, ну, якби... Ну, швидше за все, він стає досить тьмяним. Угу. Він, звичайно, отримує нижню базу обертонову, яка більш відчутна, оскільки ви тримаєте нижній звук, і за рахунок того, що ви передуваєте, нижній звук залишається базовим основою. Так, наприклад, коли ми рухаємось на флейті догори, ми просто відсікаємо нижні звуки певною аплікатурою. Можете порівняти мі другої, мі третьої октави. Це базове, мі другої октави. Тепер. Це чисте мі третьої октави. Це обертонове зараз мій заграє третій. Це є обертон. Це є мій третій, в якому звучить ля. І де ля не звучить. Не звучить до дієс. Таким чином мій стає... Мій третій можна зробити достатньо чистим і повідсікати нижні обертони. Якщо ви до цього будете ставитись так, відсікаючи від першого обертону і далі, ви зрозумієте, яким чином можна, власне, добиватися певного світлішого звучання, тьмянішого, і міняти настрій певних, певних тонів. Скажімо, фа. Нота фа, третій октав. Це базовий звук. Ми поговоримо про це пізніше, як застосовувати додаткові аплікатури. Але таким чином ви просто понижаєте звук, так умовно кажучи, буквально. Але якщо вам треба добитися в певній тональності нижчої ноти, певним чином забарвленої і поєднаної з іншою тональністю, то ви можете використати певну аплікатуру, і для цього ви отримаєте фа, потрібний тон фа. Окей, Юрко, може тепер, власне, щоб ми там, наприклад, могли порівняти якісь, ну, тобто загалом, якщо, ну, от з композиторської перспективи в нас тут є досить багато композиторів, тобто мені здається, що коли ми говоримо про, про флейту, ми можемо класифікувати, ну, якось різні прийоми гри, тобто йде у нас звичайний звук, є гра обертонами, є whistle tone, і є також можливість от різного дозування присутності повітря, так? Тобто ми можемо мати оцей, ну, типу, крайня точка – це просто air, так, просто повітря. В другий бік в нас йдуть якось гостріші прийоми, так? Йде, ну, якийсь просто стакатний звук, потім йдуть оці піцікато, слеп, і це може комбінуватися з ударами, клапанами. Так. Ну, швидше, слеп і клапанні удари ми віднесемо в категорію ударних звуків, перкусії. А якщо говорити за, як ти хочеш почати з R, то так. Якщо ми, наприклад, будемо використаємо інше джерело звуку, інше джерело подачі повітря, ніж це буде людина, скажімо, ми можемо будь-чим вдувати сюди повітря. І, в принципі, взагалі як утворюється звукова хвиля? Ми закриваємо половину отвору, не як на будь-якій флейті, там, денцівці, чи візьмемо там шакухач. Ми закриваємо половину отвору, і, відповідно, коли сюди попадає повітря, воно відбивається, отут всередині ви не побачите, але якби ви були тут з нами, я би вам показав. Тут є така стінка, яка на сучасних інструментах фактично виготовляється кожною фірмою і декларується як щось особливе інструмент, яка дозволяє добувати певний вид тону з певним забарвленням. Я перепрошую, там в когось якесь запитання?
Ні, то щось. Окей. Це в когось незамітований мікрофон, я так розумію. Юля Фештик. Окей. Дивіться, то я вам покажу зблизька, може вам буде видно. То вище, щоб Тут там, є, де камера. Так, тут дивіться, окей. є такий отвір, а в отворі є, бачите, всередині є така стінка, яка має певну форму. Ось, коли хвиля, коли повітря попадає сюди, воно, звичайно, загальмовується. І відбиваючись від цієї стінки, утворює звук. На цьому зламі, як ми знаємо, нам для утворення звукової хвилі потрібно тертя якесь. Утворюється тертя, і ми таким чином добуваємо звук з флейти. Наскільки ми ставимось до цього естетично і намагаємось його якось в нашій термінології укультурити і добути з нього ну, найбільш збалансований, напевно, звук, який буде мати широкий спектр різних забарвлень, але не завжди, тільки тоді, коли нам це потрібно. І тут вам треба, напевно, до цього більш ретельно віднестись. Власне, коли ми цього потребуємо і що ми потребуємо від цього звуку. Наразі існує традиція, за якою звук вважається найякіснішим, коли він позбавлений домішок, сторонніх звуків, і коли він має широкий Досить спектр широкий спектр. забарвлень, коли в ньому врівноважені обертони, і він має достатню амплітуду і достатню частоту, аби поширюватись в просторі. Ось це є, напевно, якби такою, як би то назвати, Еталоном. еталоном звучання, То, Юрко, не сучасного. якщо би можна було зараз, тобто, продемонструвати там, наприклад, якусь ноту, як, ну, чи там гамку, як вона звучить там звичайним звуком, як звучить, ну, на гармоніках ти вже показав, як воно поєднується. І далі там, якщо додати трохи повітря, так, бо це досить часто ми стикаємося з цим, коли ми там можемо писати там трошки повітря в тоні, там більше повітря в тоні. Тобто часом навіть використовуються оці спеціальні позначення, там композитори придумують для того, щоб позначати, на якій ноті має бути який там об'єм повітря, і щоб ми так дійшли аж до повністю, ну, якби чистого повітря. Бо Так, тут також важливо є те, зрозуміло, так. що якби навіть при вдуванні просто чистого повітря ми маємо велику різницю на флейті і ми з вами будемо про це говорити. Флейта тим дуже відрізняється там від кларнету, наприклад, бо на флейті ми постійно чуємо певну звуковисотність. Тобто ми фактично на флейті не маємо можливості повністю позбавитися від цього. Тобто в нас немає просто можливості отримати білий шум. Він завжди буде забарвлений Так буде, оскільки в якось. нас є атмосферний тиск, який присутній на флейті. Інші інструменти мають збільшений тиск, оскільки вони закриті, і потрібно зусилля, аби його подолати. А в нашому випадку ми просто послуговуємося атмосферним звичайним тиском. І, звичайно, що, як кажуть, там флейтисти використовують тільки половину свого повітря, половина втікає. Ну, це, знаєте, від вміння залежить, від майстерності. І до того ж, згодом інструменталісти навчаються послуговуватись так само своїм повітрям, як, скажімо, струнники послуговуються смичком. Є таке розуміння, як розподіл смичка, і ти його не економиш, ти просто застосовуєш стільки, скільки його потрібно в певний момент, і в цьому є майстерність. Я вам заграю зараз там мелодію скорика, скажімо, гарним звуком, так, таким естетичним. Може, давай Ні, просто це дуже добре, гамку. тому що гама ні про що не говорить. І, в принципі, гама не має якоїсь мовної інтонації, якогось виразу, про що вона говорила. Це буде складніше. Окей, добре. Я не пам'ятаю тональності, але найкраще це звучало, напевно, на флейті у мі-міноргі. Так, це є мотив
мелодію з Хорика. Досить барокова, як я недавно зауважив. Але тим часом я можу додавати більше повітря, насичуючи більшу фразу і додаючи її інтенсивності. Я можу промовисто говорити. Я можу дати більше повітря. Коли я буду прибирати, ви почуєте, як звучить R просто в мелодії скорика. Фактично, при застосуванні повітряного звуку не повинно відчуватися якогось звучання самого інструменту, тобто вібрації. Таким чином найкраще застосовувати все ж таки в нижніх октавах такий засіб, тому що вгорі ви будете відчувати більше обертонів і тим, ну, так чи інакше, тобто, ви будете відчувати більше звуку, більше обертонів, і це буде заважати, якби, проводити загальний. Окей, отже, ми чуємо звичайний звук, чуємо повітря і оці всі градації. Коли ти грав, в тебе, власне, ти грав таким досить, так, досить легатно, з, ну, якби, з такою досить великою вібрацією. І в тебе там було проведення, коли ти грав коротшим, таким більш маркованим штрихом. Може, власне, розкажи, тобто в нас є легато, стакато, чи які ще, ну, якби, базові такі штрихи можуть використовуватися? Ну, у нас використовуються всі ті самі штрихи, і ми намагаємось знаходити паралелі, аналогії з рештою інструментів, струнних чи клавішних, там, наприклад, з клавішними важче, але, ну, якусь спорідненість знаходити. Тому що, оскільки музика досить універсальний жанр, так, і взагалі, якщо ставитись до музичної мови як до самої мови, то і знайдете паралелі інтонаційні в ній, як і в нашій мові, виразові засоби і риторичні фігури, як і в звичайній нашій мові. Ось. Тим більше притаманні в українській мові, ви зможете будувати українську музику на деяких відмінностях української мови, інтонаційних відмінностях і артикуляційних відмінностях, наприклад. Але є загальні, якби, поняття такі, що людина буває в різних станах і по-різному викладає матеріал. Це залежить від характеру людини, від її здібностей подавати, розповідати про щось, подавати якісь речі через мову. Є люди, яким це трудно. Ви можете уявити музиканта, який є сором'язливою людиною і не звик там виступати на публіці. Уявіть собі, ну, для нього досить важко буде розповідати про якісь речі, там, чи там виступити з якоюсь лекцією, промовою, так? І фактично це трошки його буде гальмувати в стосунку виконавства, тому що в виконавстві він тоді мусить чимось відрізнятися від себе природнього. Він мусить здобути ці всі навички і вміння розмовляти мовою. Наприклад, зараз ми займаємося бароковою музикою, ми будемо мати концерт, і там бароковій музиці стає все зрозуміло з початком 17 століття, вона просто прив'язується до слова, і слово стає головним відправною точкою, до якої ви, в принципі, весь контекст, весь зміст і всю драматургію прив'язуєте, а так само інтонація. І уявіть собі, що ви промовляєте якусь фразу, і ви ж її просто плоско не зможете сказати якось рівно. Скажімо, Остап, як чудово, що я тут. І дивіться, Остап, як чудово, що я тут, що я з вами. Я можу це заграти відразу. Це фактично і є підтекстом мого, якби,
творення якоїсь музики з цього. Тому що це вже є музика, це вже є ритм певний, і фраза мовна є вже музичною фразою. Остап це є окремо, так? Остап, як чудово, що я тут з вами. Остап, я відриваю це. Звідси артикуляція береться. Остап, що це, тобто, власне таке? Я розмежував всі звуки, це і є музичною фразою, розумієш? Тобто, я так розумію, що, власне, ти в основному говориш про те, що коли ми говоримо про штрихи на флейті, то якщо в випадку струнних інструментів ми маємо роботу зі смичком, то на флейті ми маємо роботу з апаратом, так би мовити, з мовленнєвим апаратом, і відповідно використовуючи ті самі прийоми, які ми використовуємо при мовленні, так, тобто там зупинка повітря, акцентація повітря, якісь там акцентування на приголосних, наприклад, так. Ми можемо якби те саме переводити на гру на флейті. То якщо можна, от просто, якщо би ти проілюстрував, або там розказав, наприклад, от як там виконується там якийсь маркований штрих, стакато. Ми керуємо повітрям, стопом повітря, застосовуємо діафрагму як смик своєрідний. І, в принципі, напруження діафрагми може відчуватися як напруження волоса на смику. Ось, це десь таке відчуття. І таким чином ми також користуємося язиком, як таким органом, яким нам дозволяє артикулювати. І з цього боку нам досить природньо грати на духових інструментах, тому що ми фактично вимовляємо деякі звуки. Скажімо, я можу заграти якийсь вам там пасаж, але на початок я просто заграю звук, який буде базуватися, оснований на різних голосних звуках. Скажімо, нота сі. Це є сі, яке побудоване на звуках і, о, а, е. Тобто кожного разу, коли ми формуємо іншу голосну, ми будемо отримувати інше звучання. І воно буде, також і воно впливає на звукову висотність. Воно впливає на звукову висотність, на інтонацію, але воно так само впливає на забарвлення і на характер, в якому ви формуєте фактично саму фразу. Так, скажімо, якщо я... Допустимо, заграю якусь там фразу. Я тут використовую різні моменти. Ну, тобто я не можу скласти... Це є складно підрядне речення. Тобто, в першому випадку я викладаю якісь своє бачення, в другому випадку я говорю «хоча». Послухайте, як я після коми говорю «хоча». Хоча я, тобто в першому випадку я викладаю якийсь предмет, в другому я допускаю, можливо, що однозначність цього. Окей, Юрко, дуже, дуже важливе питання. Ти зараз говориш, тобто ти в прямому сенсі, типу, ти під час гри ти промовляєш слово «хоча», чи ти говориш це зараз як риторична фігура? Так, це швидше риторична, образна фігура така. Окей, добре. Я можу ще раз заграти. Добре. Ви просто почуєте це. Добре. Окей, але давай, якщо можна, от просто продемонструвати. Лігато,
стаккато, подвійне стаккато. Так, це було легато в розповідному настрої, скажімо. Легато буває різне, тому що залежить від того, чи ми, наскільки далеко ми рухаємось, яка дистанція наша, і наскільки довго ми плануємо свою розповідь. Анекдоти бувають короткі і довгі. І від того дуже залежить, як ви розбудуєте, власне, саме легато. Окей, тепер на стаккато можеш це саме зіграти. Тобто ти зараз на кожній ноті ти ніби додаєш оце т. Так? Так, я відокремлюю язиком силаби, як ми можемо сказати, або якісь склади для того, щоб виразніше просто цю фразу промовити. Окей, бо фраза залишилась такою самою. Отже, зараз це було стаккато. Наскільки гостро ти можеш піти з цим, якби далі? Тобто, ну, я доходжу далі буде до межі якості, якісного звучання. Так, але типу далі, далі, тобто далі що буде гостріше? Це буде баркато? Ну, маркато, спікато, ми кажемо на скрипці. На скрипці є різні частини смика, так, але, які ми бачимо. Ну, в контексті флейти, так, про який, ну, який максимально гострий прийом ми можемо говорити? Ну, піцікато? Складно назвати. Ми не маємо піцікато. Піцікато – це... Ну, тобто є оцей, це типу, як дуже короткий слеп якийсь, добре, який загально... часом... Тобто ми подаємо порцію повітря, яка необхідна для того, аби утворилася звукова хвиля, утворився звук. Далі ми можемо його переривати. Переривати доти, доки він переривається, коли ми вже не можемо його утворити. Тобто ми рухаємось від одної крайності до другої. А таким чином я дуже швидко подаю повітря, відсікаю його язиком. Я можу це робити без язика в цьому випадку, тому що таким чином мені просто настільки коротка порція повітря вже утворює певний гострий штрих. Я просто рухаю діафрагму. Я розумію. Тобто тут, власне, ну, мені здається, що тут зараз дуже добре якраз чути різницю між тим, коли ти використовуєш язик і не використовуєш язик. Тобто, коли ти не використовуєш язик, там є все ж таки м'яка атака. Нота є сама дуже коротка, але атака звуку є такою м'якою. Коли використовується язик, є дуже різка, атака. Тепер скажи, будь ласка, власне, бо є, ну там, наприклад, на мідних духових є от це там подвійне стаккато, так, там, коли не просто ти, а там тики оці склади. Чи так само, якби так, це працює на флейті? Скажімо, ці всі склади. Ми маємо одинарне стаккато, ви всі знаєте, яке утворюється за допомогою певних складів, які ви вимовляєте, такі як ту-ду, ті-ді, та-да, ту-ду, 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 та-да, та-да, та. І є подвійне стаккато, яке слугує для того, щоб просто швидко ви могли відділяти ноти, тобто грати на великій швидкості, стрімко, певні пасажі. І тут слід може вам зараз... дещо показати, можливо, зараз щось з цього буде відчутно. Але я хочу зауважити, якраз в тему флейти та версо барокової, там давно існує ця тема, як добитися виразного стаккато, виразного промовистого стаккато, і не втратити якби якоїсь такої естетичної функції, яке би не було вже куметним, смішним,
яке би все ж таки несло той контекст. То мушу вам в цьому випадку зауважити, що в різних країнах різні флейтисти, які в певний час складали трактати або посібники, як виконувати музику на флейті, доходили до того, що вони мусять вимовляти певні силаби, певні склади, швидко вимовляти, але які притаманні власне їхній мові. Тут слід згадати Отетера, який писав, що для подвійного стакато, або для стакато, потрібно вимовляти щось на зразок льодилі, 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 льодилі. Я не можу так вимовити, але він так вимовляв. Це буде звучати так десь приблизно. Я не можу це ще опанувати, це досить складно, але саме десь так він підходив до стакато. В Італії вимовляли в старі часи лере, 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 лере. Не така, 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 бо така – це якийсь сухий штрих досить. І в той час на їхніх інструментах було дуже важко видобути якісний звук за допомогою така. І вони говорили лере, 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 лере. Що досить подібне на наше подвійне стаккато. Ось, там, наприклад, в Німеччині Кванц описував це як тудилі, дудилі, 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 дудилі. Таким чином ви доходили до якоїсь межі, де ви переставали відчувати оцю от подвійність в звуках, і де ви сприймали це як якусь однорідну хвилю. Вона вже настільки коливалася, що ви не відчували, що людина вимовляє якихось дві різних силаби, а це виглядало, що це щось одне. Я зараз вимовлю на та-ка-та, ви почуєте велику різницю. Звук дуже уривистий, наприклад, і це було не естетично в ці часи, це точно. Це було більш естетично в наш, сучасну нашу епоху. Але щось середнє ви завжди можете знайти. Зараз дуже таке практичне питання. Отже, композитор пише, хоче, щоб фраза була зіграна там гострим штрихом, є фраза, наприклад, повторяється, і один раз вона має бути гостро, але трошки м'якше, другий раз вона має бути дуже гостро. Що композитор має написати в нотах? Він має написати, власне, так і прописати, спочатку там м'якше стаккато, потім гостріше стаккато, чи конкретно є якісь позначки, які треба використати? Він може використати класичні позначки, що є, наприклад, крапкою над нотою, що є класичним стаккато. Він може використати таку позначку, яка є своєрідним таким кілком, голкою, шипом, яка більше прописується, коли ми граємо спікато. Тобто це десь вже остаточно гостре. Стаккато. Він може додавати свої, зрештою, якісь свої власні, як він бачить це зробити, гостро, надто гостро. В цьому, я думаю, нічого немає, крім того, що ви мусите просто додатково щось вписувати в партитуру. Але поза тим є процес, де композитор завжди мусить співпрацювати з виконавцем. Це є найкращий момент. Ви доб'єтесь найкращого результату. І тут ви вже зможете узгодити це, як це зробити. Але фактично графіку ви використовуєте таку, яка нагадує його гостроту. Окей. Отже, графічно. Ми маємо просту послідовність нот. Ми маємо послідовність нот під лігою. Яка буде от різниця? Зіграй, будь ласка, будь-яку фразу, от просто, якщо б ці ноти були записані просто так, і якщо б вони були записані під лігою. Ну, ми говоримо про нон-лігато, так? Окей, просто тепер... нон-лігато, я відбиваю кожен звук. Лігато під лігою. Окей, супер. Тепер стандартне стаккато, крапочки над нотами.
Просто півтривалості. Тепер, чи застосовуються, наприклад, крапочки і зверху ліга? Чи це вже є, тобто я так розумію, що такий штрих на духових не застосовується. Це, ну, вже дивіться, є це струнних. Є, це є спірний момент, mm-hmm. взагалі завжди, і який не є вирішений до сих пір. Так само, як, скажімо, тенуто під лігою. І взагалі не знаю, навіщо утворювати такі складні конструкції і що вони мають означати. Ви просто композитор до чогось мусить привести це. Ну, воно сам само по собі не буває. Я от хочу, щоб воно так звучало. Він знову ж таки, звертаючись до мови, це мусить щось мусить говорити про це в контексті морфології. Я граю, мені здається, я граю тенуто під лігою, для того, щоб потрошки зісковзувати донизу. Mm-hmm. В такому випадку, якщо вам потрібен такий момент, коли ви фізично кудись сповзаєте, mm-hmm. або коли mm-hmm. ваша думка починає переноситися в якусь в іншу тематику, mm-hmm. в іншу площину, mm-hmm. що mm-hmm. ви цим хочете показати? Або mm-hmm. це якийсь фізичний момент, mm-hmm. або це момент... ментальний. Uh-huh, uh-huh. Дуже гостро це. Я закриваю, значить, фактично це буде язиком. Стаккато з акцентом, так? Ні, це без акценту стаккато. Це без акценту, так. Бо воно акценти зараз звучить трошки інакше, ніж ти перед тим грав це. Ні, стаккато. З акцентом. З акцентом. Тепер стаккато з акцентом. Так. Ми робимо звук поширюємо або донизу, або горизонтально. В такому випадку дуже важливо чути, що є певне відлуння, ми можемо сприймати це як відлуння, але насправді ми робимо дуже швидкі дімінуендо. І ми затримуємо фактично звучання після стаккато. Mm-hmm. Це є горизонтальний акцент. Mm-hmm. Далі. Це є вертикальний акцент. І я так розумію, оцей найгостріший, це такий як вертикальний акцент, але замальований на чорно. Такий вузесенький чорний трикутничок, так? Так, ну це є це то, що називається спікато, або найбільш гостро. Там, а можеш ще раз зіграти? В класичні часи. Це не є стаккато, бо стаккато. Ясно. Мені, я вам скажу, мені доводиться затуляти, перекривати стовп повітря язиком, для того, аби досягнути цього ефекту. Бо інакше на цьому інструменті завжди буде відчутна якась реверберація, якесь ехо. І так, вертаючись до того, що ми можемо продовжити, наприклад, як ти хотів почути, як звучить. Як звучить якісь перкусійні стаккато, то ми йдемо трошки далі, ніж вже зі спікато, так мовити. Ми позбавляємо вже звук якогось певного характерного тону. Ну, навіть не тону, ми позбавляємо його якості, коли обертони можуть звучати певну тривалість часу. Яким чином записати цей прийом? Ну, це не є слеп. Це точно не є слеп. І нам це швидше не треба відноситись. Це є щось на півдорозі від стаккато. Це щось таке на півдорозі між стаккато і слепом. Так, це в нас як... Ми будемо послуговуватись таким підручником Карен Левін. І ми подивимося, як в неї це називається. А в неї це називається фактично піцікато або губне стаккато. Або язикове стаккато. Окей.
Наприклад, дивіться, губне стакато, зразу губне піцикато і піцикато язиком. Ну, це випливає з того, від наших фізіологічних можливостей. Ми або губами перекриваємо стовп повітря, або, або язиком. І тут треба добиватись того, щоб, щоб найбільш промовисте було звучання на цьому етапі. Зараз язиком буде. Окей, тепер далі, значить, як ми йдемо на перкусійні ефекти, далі ми маємо слеп. Ну, слеп не так часто використовується на флейті. Я вам скажу, в чому річ. Тут є такий нюанс, що все ж таки тут, власне, пов'язано з тим, що ми маємо атмосферний тиск, і отвір не є закритим. І, відповідно, слеп не буде яскраво звучати на флейті. Тому що в нас завжди буде при тому потрапляти якась порція повітря, яка буде відчутна. Будуть багато зайвих звуків. Слеп потребує того, щоб, щоб фактично в нас був відчутне лязгання, після якого не повинно бути якихось додаткових призвуків. Інакше слеп не буде якби повноцінним ефектом. Але я так розумію, що, власне, ну, якщо, якщо би ти міг зараз зіграти приклад якраз цього флейтового слепу. Ну, флейтовий слеп, це для мене це завжди було досить складно. Я не міг зрозуміти, яким чином я маю до цього підійти. І це для мене є якби такий етап, на якому я можу над цим працювати. Я можу просто з іншого боку, інший підхід до цього шукати, бо для мене він не є виразним. Ясно. Взагалі слеп складний, тому що вам треба переходити з одної висотності на другу. Мені здається, так буде краще утворюватись слеп. Тепер далі. Отже, перкусійні ефекти про піцикато, там губне, язикове, ми поговорили. Так. Ми, напевно, повернемося до, ні, до такого. Юрко, так. Ще, якщо можна, ще давай поговоримо про кей-кліки. Бо це є тепер дуже поширений ефект, так, удари клапанами. Знову ж таки, удари клапанами на флейті мають визначену звуковисотність. То якщо би ти міг зараз задемонструвати просто кей-кліки? Так, ну, ну базові кей-кліки починаються від ре. Так. Ми не можемо з додатковими грати, бо вони майже невідчутні. Якщо повільно тремолювати, так, в певних моментах ви почуєте їх, але дуже слабенько. Починаємо від ре. Фа, фа дієз, соль. Це фактично тремоло соль сі. Ми тут мусимо зрозуміти, що ми маємо тремоло. І це і є кей-клік. Ми можемо підключити багато нот, і це то саме тремоло буде. Бо якщо ми будемо грати просто гаму, вона буде дуже розмазана і слабо відчутна. Тут, власне, мені здається, тому ми мусимо поєднувати кілька якби тонів, які є досить яскраві і можуть контрастувати один з одним, а не гаму, скажімо, в послідовності. Ось як, наприклад, мі і ля, так? Або ре і соль. Або. Це ля фа мі, ля фа мі, ля фа мі. І у вас буде більш відчутна різниця дуже тоді. Дуже цікаво.
Власне, дуже цікаво те, що якби кожен, ну тобто, що кожен клапан дає оці ці різні резонанси, різне тембральне забарвлення, тобто вони дуже різні, абсолютно не еквівалентні. Власне, ти, я так розумію, що ти хотів повернутися трошки назад до Jet Whistle, і окей, то так, може але тоді... можливо, я так продовжу, вам поступово буде зрозумілим інший засіб, і ми тут знову повертаємося до гучності, до від кликів ми йдемо до звичайного звуку. Я вам покажу, як кліки звучали. Це звичайна нота. А тепер кейкліки, які не типові. Далі йдемо вище. Тепер кейклік. Ви чуєте, як міняється нота Сі? Як міняється і звуковисотність, але більше ефект відбувається від вдаряння, і ви так сприймаєте, що це кій-клік такий якби якісний. Але якщо ми візьмемо ноту Сі, ми можемо міняти її звуковисотність, тобто інтонацію. Сі бемоль. І тут ми маємо таких кілька форм. Кілька виразових засобів. Перший це є сам по собі, сама нота Сі бемоль. Це є нота ля дієс. Це нота Сі бемоль. Майже нема різниці. Тепер ми маємо ля дієс. Тепер ми маємо інший ля дієс. Це є момент, де ви фактично, де утворюються чвертони. І тут ми маємо вже не ля дієс, а мі, так, чвертоновий ля дієс. Або чвертоновий сі бемоль, як ми його розглядати будемо, не знаю, але це більше або пониження до ля, від сі бемоля до ля, або крок від сі бемоля до сі. І тут так само настає інший ефект, який народився, напевно, на цьому ґрунті. Який був відомий в часи бароко. В часи бароко це була певна вібрація, яка застосовувалася для забарвлення звуку, для його розвитку. А в наші часи це називається коливання звуку, називається бісбільяндо. І вам воно потрібно знати, що в певних регістрах, в певних нотах воно дуже виразне, в певних воно слабо виразне. От, наприклад, як з сі бемолем. Це і коливання звуку десь в межах сі бемоля. Яке ти утворюєш, власне, за рахунок альтерації клапанів, тобто, що типу, в тебе йде так, один сі бемоль і інший сі бемоль. Це не є звичайна трель ре мімоль. Це є трель. Я міняю злегка до чвертона звуку. Тобто фактично це виходить, що умовно це можна прописувати в нотах трель і писати бісбільяндо. Так, так. Ви можете не послуговуватись додатковими знаками. Ви відзначаєте звідки доки вам потрібно бісбільяндо, якої звуковисотності. І що саме головне, бісбільяндо досить легко поєднується, тобто можна писати певні пасажі бісбільяндо. І так само воно добре поєднується з іншими засобами. Наприклад, ви можете
один матеріал розвивати, так само можете mm-hmm. переходити від одного до іншого. Окей, тепер в нас лишається, що в нас лишається? Лишається Jet Whistle. Ні, ну зараз ми перейдемо, наприклад, спочатку ми перейдемо до Whistle Sound. Бо в нас залишилось так. 5 хвилин. Добре, тепер швиденько. Whistle Sound. Що таке Whistle Sound? Це добування надзвичайно тихих звуків. В той момент, коли ми подаємо маленькі порції повітря, ми добиваємось того, що нижні обертони не звучать, звучать тільки верхні обертони. Не знаю взагалі, чи там щось. Так, може бути чути, не чути, але що... whistle sound це надзвичайно тихий ефект, який потрібен тоді, коли щось виникає, mm-hmm. або щось відбувається mm-hmm. на тлі, і ви можете тут просто це у вас великий, якби є масштаб для якоїсь дії. Ну так, ну це таке справді, це просто на порозі. Таке на порозі перцепції, так, що так, фактично так. Майже можна добитися виразного віслу, але в такому випадку у вас буде просто більше призвуків. Uh-huh. І відповідно і менше буде відчутний цей вісел. Звук високий. Щодо jet whistle, це є швидкий звук, який нагадує зліт там літака або будь-чого, що ну, тобто швидкий глісандуючий так, такий так. звук, так. То ми десь вимовляємо хочі, або кочі, або хочі, або хочіш. Таким чином виходить швидкий звук. Ось. Okay. Я відразу перейду до закритого амбушура. Mm-hmm. І в закритому амбушурі ми маємо кілька засобів виразових. Першим є, і більш звучним є трубний звук на флейті. Mm-hmm. Ми повністю закриваємо амбушур, утворюємо амбушур трубний і намагаємося таким чином видобувати звуки. Тут, власне, дуже важливо це, про що ми говорили з вами на початках, коли ми дивилися оці відео порівняння відкритих і закритих трубок. Ми бачимо, що при трубному звуці, коли ми маємо закритий амбушюр, флейта перетворюється на інструмент з закритою трубкою, де йде, ну, якби де ти додаєш тиск повітря для того, щоб видобути звук. І відповідно ми чуємо, як інструмент відразу стає значно нижчий по звучанню. Він стає нижчий на велику септиму. Uh-huh. Так само, як закритий амбушур просто нам дає таку можливість. Uh-huh. Ось, його досить важко поєднувати з іншими засобами, я вам скажу чому. Тому що перейти від амбушура одного до іншого, uh-huh. не стільки в часі проблема, скільки проблема в тому, щоб адаптувати м'язи для цього, кілька секунд для цього часом потрібно. Mm-hmm. Тому дуже часто бачиш твори, в яких там наступає трубний звук там після якогось стрибка, і це просто неможливо. Тобто має бути пауза перед тим, пауза після цього. Швидше за все, mm-hmm. є якась, ну, є в принципі якесь пояснення для того, чому ви перейшли до трубного звуку. Так mm-hmm. от просто перейти від whistle sound до трубного звуку, це mm-hmm. просто, напевно, mm-hmm. і незмістовно дуже. І наступний буде в нас... Це поєднання зі співом. Ні-ні, до співу ми в кінці дійдемо, але я хочу okay. показати ще один засіб. В мене ще один відразу питання таке. Друзі, чи ви зараз маєте вже якусь наступну пару, чи ми можемо ще 5-6 хвилин затриматися? Ми можемо. Окей.
Добре, тоді Ти давайте думаєш? ми тоді затримуємося зараз на кілька хвилин. То хто може, залишаєтеся, хто не може, то тоді відключаєтеся і можна буде згодом переглянути запис. То давай, Юрку, тоді перейдемо далі до наступних. Так, ну от я ще хочу показати, що з закритим амбушуром відбувається. І досить промовисте є один засіб, який англійською він називається тонграм, або язикове якесь бренчання. Воно утворюється за рахунок того, що ми закриваємо амбушур, вимовляємо швидко слово хта або хат. Ми так само не можемо піднятись вище, ніж нам дозволяє обертоновий ряд, але він досить є гучним, і він досить є виразним артикуляційно, для того, щоб його можна, власне, поєднувати з чимось вже з відкритим амбушуром, його досить легко поєднати. Ви можете від одних коротких звуків до інших перейти. І це не буде такої проблеми, як, наприклад, з трубним амбушуром. І далі на кінець нас мусить настати або вібрато, що є менш цікаве, або мультифоніки. Мультифоніки. Давай перейдемо справді до мультифоніків, бо мені здається, що на сьогодні це якби основний такий прийом, який ми дуже часто можемо знайти в творах. Дуже часто вони застосовуються, і тут відразу перше питання. На попередній лекції я вже згадував про мультифоніки, і я казав, що на сьогодні в нас зустрічаються інструменти двох типів, які мають резонаторні отвори, які не мають резонаторних отворів. Відповідно, ті, які не мають, там з мультифоніками значно складніше, ті, які мають, там з мультифоніками значно простіше. Може, власне, просто так, ну, дуже коротко розкажи про, якби, про мультифоніки, про це, як, ну, якісь такі базові речі, і чому, власне, так виникає, що якби на одних інструментах простіше, на інших складніше. По-перше, з закритими резонаторами у вас є просто менше можливостей здобути певні мультифоніки, вони для вас недоступні. По-друге, мультифоніки утворюються, коли десь ламається оцей звуковий стовп, і він розкладається на певні гармоніки, які ви намагаєтесь утримувати за рахунок того, що певним чином напружуєте амбушур. І це вже не є звичайний якісний звук, абсолютно. То вже немає нічого до звучання якісного, як на фортепіано, скажімо, два якісних звука, це є інтервал або акорд. Тут ви не отримаєте такого, ви мусите до того відноситись як до певного ефекту і до чогось, що дає більше образне сприйняття. І так мультифоніки деякі виникають на великому нюансі, тобто коли ви тільки можете продути певні звуки, здобути за рахунок сили вдування, а інші за рахунок, знову ж таки, дуже слабого вдування, які будуть звучати дуже слабо і відчуватися нестійкими. Хоча вони всі є не до кінця стійкими, тому що є базовий звук, є звук, який ви здобуваєте, коли ви ламаєте оцей звуковий стоп. Я можу кілька показати, і вам буде більш зрозуміло. З таких базових. Дуже часто утворюється септима, тому що так стається, що ламається якийсь один обертон, який відрізняється від базового. Дуже часто буває, що це збіговисько просто двох обертонів одної шкали. Зараз спробую щось таке знайти. Це і терція. Це для вас цікаво буде. Це найвідоміша терція, там, здається, навіть третій звук є.
якщо вдало взяти. Це невдалий. Це знову якась септима. Вони не будуть мати такої самої звуковисотності, як звичайні звуки. Десь хтось з них буде тягнутися догори, хтось донизу. Але вам, напевно, найважливіше добитися в цьому випадку того, чого ви потребуєте, власне, в цей момент. Для чого слугують мультифоніки вас? Що це за злам? Чи це не злам? Чи це в чому така двоякість цього засобу, який ви застосовуєте? В цьому випадку мультифоніки деякі можна поєднати одні з одними, але ні в якому випадку не в швидкому темпі, тому що це буде фіаско. І деякі виникають з звичайного звуку, і ми можемо виводити його від певного класичного тону, як, наприклад, доре. Який може з'являтися і зникати. Так само ми можемо два поєднати, але дуже часто вони не поєднуються, і вам треба їх вставити в найбільш, напевно, загострених місцях, яких ви потребуєте їх дійсно, в яких виникає якась така от що це буде? Це буде якесь запитання, чи це буде якесь питання руба, знаєте? Тут треба вже драматургічно їх застосовувати. Юрко, можна я візьму зараз, просто покажу, бо так. Досить, ну, якби дуже часто помилка є так, закрив їх, чекай. Всередині. Окей. Ось. О. Тобто тут є книжка П'єрів Арто, і досить часта помилка це є, що ми відкриваємо якби розділ про мультифоніки, і ми бачимо там десятки сторінок списаних різними приклади, мультифоніками, прикладами різних мультифонік, і там ці на піано, ці на форте і так далі. І досить часто помилка, з якою ми стикаємося переважно в молодих композиторів, я навіть пам'ятаю себе, як я довідався про мультифоніки, дістав ці книжки і почав це розписувати, і тут такі інтервали, і я там понаписував купу. Я там писав, о, мені треба такий інтервал. Є такий мультифонік, написав. Але насправді, як ми чуємо, досить часто ми маємо мультифоніки, які звучать досить стійко, досить добре. Але зазвичай, власне, це є інтервали, які звучать дуже нестійко, і вони радше мають характер такого якогось такої спектральної хмари. Якоїсь, аніж дуже такого стійкого звучання. І тому тут, знову ж таки, дуже важливо, так як Юрко сказав на початку, коли ви пишете якісь твори там для флейти, для кларнету, ще для якогось інструменту, для будь-якого інструменту, якщо ви на цьому інструменті не граєте, дуже добре і дуже важливо є консультуватися з виконавцями. Тому що ви можете собі щось придумати, а це насправді не грається. І якраз з мультифоніками треба бути в тому плані обережними. Тобто треба консультуватися завжди, коли ви пишете якісь мультифоніки, треба консультуватися з виконавцями. Досить часто може бути така ситуація, що ви приходите, наприклад, кажете, я подивився чи подивилася в книжці, є отакий мультифонік, тут є зазначена така аплікатура. Виконавець, наприклад, може не знати цього мультифоніку. Він його ніколи не грав. Тоді він може сказати, я можу подивитися, я можу попробувати. І буває таке, в мене було таке, що я, наприклад, виписував одну аплікатуру, а виконавець знаходив цей мультифонік з іншою аплікатурою. Або навпаки, приходив, казав, в мене цей мультифонік ніяк не береться. Я пропоную замінити його ось на такий, який береться. І в тому плані, мені здається, це є, це така дуже важлива річ, але разом з тим треба пам'ятати, це про що Юрко дуже важливо сказав, що це не є
ну, просто інтервали. Тобто вони мають дуже характерне тембральне забарвлення, і тому ну, якби, дуже важливо є їх правильно розмістити в контексті вашої музичної драматургії, бо вони мають дуже особливе тембральне забарвлення. Тобто є інший прийом, як ви можете отримати одночасно дві ноти більш стійкі. А, заспівати. Просто... заспівати. Так, просто заспівати, і не треба, і це все. Лекція зводилась до цього. Я зрозумів. Ні-ні-ні, власне, що, ну, тобто, просто залежно від завдання, так, так, яке, добре, будем, яке має бути. Будем тоді швидше. Так, ми можемо співати, і це для нас не є проблема, особливо на флейті, я думаю. Я не пам'ятаю, щоб для мене це колись було якоюсь складною проблемою. І це навіть корисно. Флейтистам час від часу це робити. Допустимо, що можемо. Я вам на одному звуку заспівав, щоб було більш відносно. Тепер, якщо в інтервалі якомусь, ви можете взяти і паралельно співати до цього. Власне, мені здається, що оцей прийом, коли голос йде паралельно з нотою, дуже часто ми чуємо в джазових флейтистів. Власне, дуже часто є оця гра, коли вони грають якісь імпро, і вони використовують цей паралельно спів разом з грою. Отже, ми маємо... кілька варіантів. Так, ми співаємо ту саму ноту, яку ми граємо. Так. Ми співаємо іншу ноту, так, ніж ту, яку ми граємо. Ми ще маємо ще один цікавий варіант, і тут вам, не знаю, чи буде досить добре відчутно, але я бачу, що мені все одно доведеться ще раз до вас завітати, щоб вас живу побачити. Я вам просто принагідно покажу зараз, наприклад. Я мушу згадати, як це, де це відбувається, швидше на додієзі. Тобто я співаю одну ноту і граю іншу. Разом з тим в мене на амбушурі виникає ще третій звук. Mm-hmm. Таким чином ви можете створювати вже три звуки. Mm-hmm. Mm-hmm. Навіть я можу робити глісандо. Власне, це оце я якраз хотів сказати за це так зване фантомне глісандо. Оце коли ти робиш глісандо. З'являється цей звук. Тобто тут дуже такий цікавий прийом, якщо, власне, хтось з вас колись читав там про прийоми, які застосовуються в електроакустичній музиці, є така штука, яка називається рінг-модуляція, коли дві частоти перемножуються між собою. І тут дуже цікаво, що тут ми маємо, так би мовити, такий аналоговий приклад рінг-модуляції, бо ми маємо поєднання двох звуків, в результаті яких ми чуємо, що утворюється, тобто тут глісандо голосом йде якби вниз, а там ми чуємо цей фантомний звук, такий призвук виразний, так. Він йде якби віддзеркалення. Тут ще можна застосувати такий прийом як фрулято, або тремолянто язиком, язичкове, або горлове. І що в другому разі це краще. Я володію горловим, для мене це легше. Це набагато краще на цьому інструменті, ніж фрулято язиком. Язикове. Ага. Воно вам дозволяє просто все, що завгодно зробити. Угу. Ось цей звук. Можу додавати голос, можу забирати. Супер. Це і дуже таким цікаво. Чином. Ну, це виразний засіб, і це досить гучний засіб для того, щоб ви мали великий спектр засобів і для контрастних частин, і, скажімо, для кульмінаційних.
і для початку твору. Так що ми щось, можливо, забули, і тоді я наступного разу, якщо згадаю, то я вам зможу це показати. Ну, там фролято — це дуже старий. Ну так, так. Тобто це такий дуже, дуже базовий і разом з тим теж дуже такий колористичний, дуже наприклад, яскравий. Наприклад, я спробую застосувати на якось мультифоніку з фролято і зі співом. І вам буде тоді відчутно, що можна дуже загострити цей момент. Ну, дуже цікавий, дає супер цікаві такі тембральні спектри. Окей. То мені здається, що ми поговорили так про класичні прийоми гри, які застосовуються, якби ти розказав історично, як дуже цікавий власне цей аспект. Я, наприклад, про нього не знав, що в різних країнах існували різні традиції промовляння різних звуків, і, в принципі, воно дуже логічно, так? Тому що, ну, якби, це, що ти з рідною мовою вивчаєш, як промовляти ті або інші звуки, воно дуже, дуже природно, якби, тоді можна грати. Ми поговорили, власне, оцей спектр різних прийомів, які утворюються з повітрям, перкусійних прийомів. Ну, звичайно, є ще глісандо, можемо згадати глісандо, воно доступне якраз на флейті з резонаторами. Глісандо є яскравим, якби, засобом. Тобто, і тут важливо, що на флейті без резонаторів ми можемо мати губне глісандо в дуже невеликому діапазоні, так. Тобто там буквально півтона до тону. В дуже рідкісних випадках. Тут ми глісандо робимо клапанами, тим, що ми зміщуємо просто з отрою поступово, пальці прибираємо і так, таким чином тримаємо напруженість звуковий стовп. Просто затягуємо його до гори. Окей, і просто губне глісандо, якщо можеш продемонструвати, там з'їзд вниз, наприклад, там з ноти, так? Тобто ми чуємо, що це таки більше як півтону. Тобто тут також важливо, що якщо вам потрібне постійне глісандо, яке абсолютно жодним чином не переривається, то це може бути тільки оце так, губне глісандо. Ми ще глісандо. Маємо вібрато горлове. Яке також є своєрідним артикуляційним засобом і більше відноситься до такої сфери артикуляції, так скажімо, стакато там чи чогось. Ми можемо робити це без язика. Якщо ми будемо запізненням це робити, вийде якийсь ефект. Тобто, можемо коливати цей стоп і добиватися самі своїх ефектів. Я ще хочу вам сказати, що кожного, наприклад, інструменталіста мусить бути такий момент пошуку, і він мусить застосовувати свої вміння, свої навички, щоб знаходити власні виразові засоби. Тому що рано чи пізно він їх знайде, якщо він цього доб'ється, тому що тут безліч є моментів, які допускають добування певних таких цікавих дуже ефектів на флейті. Наприклад, ми просто забираємо голову, ми вже маємо ефект. Ми граємо на голові, як на слайді, слайдові флейті. Ми запихаємо сюди будь-що, але краще користуватись пальцем. І тоді ми таке саме глісандо добуваємо. Це, напевно, найпростіше взяти так. голову і вдувати. Так само можемо закрити цей отвір і вдувати сюди повітря. Ось сюди. Куди, де є з'єднання голови. Ну так, ну тобто ми маємо то саме, що з пляшкою. Тобто можна по-різному
це робити. Ну, просто вже якщо ви знімете голову, то мультифонік ви точно не заграєте. Супер. То які, може, вас будуть зараз якісь запитання? Окей. Здається, що запитань немає. Просто ми можемо так зробити, що наступного разу, я не знаю, коли буде лекція, чи наступний понеділок, чи там, якщо наступний понеділок, то я, наприклад, я би сюди міг прийти, і я би вже з вами побачився фізично, і міг би вже дещо знову повторили, би пояснити, як це, от ви би побачили, як воно справді відбувається, і відповісти на ваші запитання, якщо б ви мали запитання або якісь там побажання. Та, я так само наступного разу би показав вам підручники, які ми використовуємо для того, щоб вдосконалюватись в цьому плані. Є дуже відомий, який називається «Флюта Презан», тобто «Флейти сьогоднішнього дня». Це є П'єрі Варто і композитор Жерар Ге, яке рецензоване Олів'є Месіаном. Від них є також додатковий підручник вправ, що вам менш, напевно, менш цікаво. Такий є підручник вправ. Але там є деякі приклади, які є досить промовистими в плані деяких засобів. Дуже хороший підручник є від Карін Левін. Це є техніки гри на флейті. І тут ви маєте надзвичайно доступно і чітко викладено все. Скажімо, ви бачите тут, як цей засіб добувається, що треба зробити, щоб його добути. І відразу приклад з відомої музики. Я хочу додати, що тут дуже відомі приклади. Брайан Фернігау, там є Жільбера Мі, там є японські автори. Ну так, там і, є Сальваторе Шаріно. І мені здається, це дуже показово. Те, що вам не демонструють на музиці, якої ви ніколи не чули, і яку, зрештою, важко виконати без композитора. Ну так, так. Тобто, що це відомі твори, яких інтерпретацій є дуже багато. Ці підручники я можу, наприклад, вам залишити для копіювання. І вам вони знадобляться, швидше за все. Тобто, супер. Це потрібний матеріал. Супер. Дуже дякуємо. Ну то що ж, дуже-дуже дякуємо Юркові за цю фантастичну лекцію, за те, що Юрко прийшов, це все розказав. Я думаю, що ми на майбутнє далі будемо продовжувати, бо буде виникати дуже багато всіляких, я думаю, питань. Ось. То ще раз дуже дякую. Дякую всім, хто приєднався, хто був з нами до кінця, і до наступних зустрічей. Щасливо. До побачення.